Онлайн заклинання і привороти через Фейсбук. Румунські чаклунки освоюють інтернет-простір. Свій бізнес вивели на міжнародний рівень. До них звертаються клієнти з Європи, Азії, США. Як чарівні кілобайти посилюють вплив магії, розповість Анна Філь. Повторюйте за нами. Стати чистою, бути чистою. Ось так в онлайн-режимі чаклунка Міхаела робить приворот на кохання для клієнтки з Індії. Відстань у 5 тисяч кілометрів – не перепона, а мовний бар'єр допомагають подолати доньки. Справжня могутня чаклунка може вирішити проблеми і на відстані. Навіть якщо клієнт не поруч, з ним можна зв'язатися телефоном. Робочий день у цієї родини розписаний по хвилинах. Десятки клієнтів, консультації, прямі трансляції ритуалів у Фейсбук. Скільки заробляють загалом, не зізнаються. Але ціни на окремі послуги немалі. До прикладу, ворожіння на картах Таро від 50 євро, а одним сеансом зазвичай не обійдешся. Ідея перейти в інтернет пішла від нас, від молодого покоління. Наша мама швидко освоїлася, бо зрозуміла, що це чудовий спосіб бути на зв'язку з клієнтами. Найбільш досвідчена чаклунка Міхаела каже, з появою нових технологій у їхньому ремеслі особливо нічого не змінилося. Щоправда, останнім часом відьми подалися навіть у політику. Теж переймаються майбутнім країни, тож придумали заклинання для можновладців. Ті, хто роблять для країни добро, і далі будуть при владі, а наші ритуали їм допоможуть. Ті, хто не виконує свою роботу або хто має погані наміри, втратять свої посади і матимуть проблеми зі здоров'ям. Так працює наше заклинання. Відьомство – невід'ємна частина румунської культури. В Україні працюють більше 4 тисяч магів, шаманів, ворожок і чаклунок. Усе це офіційно визнані професії, тож їхній заробіток обкладають податками. Анна Філь, новини, телеканал Інтер.